ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Зараз Росія не використовує авіацію так, як в перші дні повномасштабного вторгнення. Проте ворог застосовує її по всій лінії фронту. Мовиться про винищувачі, штурмовики, бомбардувальники та інші типи. І Юрій Ігнат відзначав, що росіяни атакують з півночі, сходу та півдня і використовують керовані авіаційні бомби. От ними вони нині і знищують наші цивільні об'єкти. А тому Україна просить створити авіаційну коаліцію, щоб Україна змогла отримати сучасні американські винищувачі F-16, які так само допоможуть боротися із цими авіабомбами і здобути перевагу у повітрі. Відзначив речник повітряних сил, що здійснювати пілотування та обслуговування можуть і іноземці, а Україна паралельно розпочне навчання власних пілотів та інженерів. Але ж пропаганда знову ж таки все применшує, і те, що у нас існує іноземний легіон, і є навіть бажаючі, хто б вже б готовий був прилетіти на американських винищувачах F-16 в Україну, то вони говорять, що немає таких бажаючих, що ніхто не хоче, що нам літаки не дадуть. Ну, ось це все в їхньому стилі. Послухайте далі, як вони говорять про винищувачі, і що начебто їх у нас ніколи не буде. Вопрос по технике. Скажите, пожалуйста, появились, не появились западные, так широко разрекламированные танки на фронте, во-первых, и во-вторых, что по истребителям? Появились ли они, и что скажете про Резникова? Он почему-то приглашает пилотов натовских, что со своими, что нам известно? Ну, что касается разрекламированных танков, Абрамсов, Леопардов и других, с танками пока кризис. Их пока практически не видно на фронте. Да, действительно, отмечено присутствие достаточного количества БТРов, бронетранспортеров разных производителей, как польских, европейских, Соединенных Штатов. Ну, как бы техника так себе, и, если честно, она не отвечает на данный момент требованиям современного боя. Потому что горит она очень запросто, поражается средствами, даже не специализированными для поражения бронецелей. Ну, также и в том числе даже стрелковым оружием отчасти. Даже крупнокалиберным стрелковым оружием. Что касается авиации, то Украина на данный момент получила лишь старого образца, именно советского образца, технику из стран Восточной Европы. Что касается F-16, их Украина не получила, и, честно говоря, вряд ли она их получит. А попытка пригласить пилотов F-16 на Украину – это попытка как бы еще раз напомнить, еще раз попросить у Соединенных Штатов все-таки те самые F-16, которые, я так понимаю, Соединенные Штаты не намерены передавать Украине. Спасибо вам огромное, Ян Гагин, советник Дениса Пушилина на прямой связи, линия фронта. Что касается западной техники, будем, конечно, надеяться, что вся она станет трофеем. Шмыгаль прилетел в Канаду, там тоже на борту самолета, как это называют в интернете, эмодзи, сложенные ручки и самолетик. Мол, Украина умоляет, дайте ей самолетики. Фотография на ваших экранах. Клоуны и... Ну, хто тут ще з нас клоуни, тому що ось цей советник Пушиліна розповідав, що вони збираються стрілковою зброєю знищувати танки, знищувати леопарди. Ну, хай спробують. Це тільки смішно, тому що нещодавно ось вони вже заявляли про те, що захопили начебто леопард, але не показали його, ну, тому що так сталося, вони втопили його у болоті. Ну, це, звісно, не дивно, тому що окупанти заявляють завжди про знищення і танків, і хаймерсів, і леопардів. Ну, а от тепер говорять, що F-16 нам не прибудуть, і що вони взагалі нам нічого не допоможуть, і називають нас клоунами. Але, знову ж таки, хто із нас тут клоун?